відповідні будуть піші патрулі, автопатрулі. В основному будемо перевіряти, ну, будемо перевіряти ті об'єкти, щодо яких є обмеження. Обов'язково в нічну пору, тому що в нас деякі є хулігани, які працюють заклади і в нічну пору, де є велике скупчення людей. Ми фіксуємо, шукаємо власників або орендарів, складаємо відповідні протоколи. Є рішення міської ради, яка пішла нам на зустріч. Щодо таких злісних порушників будуть прийматися кардинально інші рішення. А це не надання відповідних послуг по водопостачанню. Тому що це законні рішення у випадку, якщо критичний злісний порушник карантину, ну, ніякі на нього не впливають методи, ті, що передбачено законом, ну, є методи інші, які також є законні. Відключать воду, будуть мити пляшки, ці стакани і ложки в відрі. Подивимося, який захоче до нього прийти. Але це, розумієте, це вже доходить до маразму. Люди повинні розуміти, що якщо десь ми всі разом з тим боремося, то всі разом боремося. Якщо хтось не хоче, їх є 50 чи 60 чоловік, тих, що не хоче, то спитайте того мільйона, який не прийшов там і не висловлює своє невдоволення.